23 травня – День героїв. У цей день Україна вшановує пам'ять усіх героїв, які боролися за суверенітет і незалежність нашої країни від часів Київської Русі до сьогодення, виборюючи для українців можливість бути господарями на своїй землі. На жаль, це обходиться дорогою ціною. На фронтах щодня гинуть безстрашні українські воїни, зокрема і наші земляки. Вони гідно продовжують справу своїх славних попередників – борців за волю України. В теперішніх умовах повномасштабної війни з агресором День Героїв є символом непереборності української нації та її жаги до вільного життя на рідній землі. Це привід згадати про те, якою ціною дається свобода. Навчитися цінувати та шанувати героїчне минуле і сьогодення України.